Необережне поводження зі зброєю. Поліція розглядає як основну версію вибуху гранати у середмісті столиці. Інцидент, я нагадаю, трапився напередодні ввечері. Загинули дві людини. За даними ЗМІ, один із них – ветеран АТО Віктор Дегтярьов за позивним «Сенсей», другий – охоронець офісу на вулиці Пушкінській Михайло Микитин. Також постраждала дівчина-перехожа. Як розповідають очевидці, чоловіки сиділи на сходах біля будівлі. Один із них тримав у руках гранату, яка її здетонувала. Правоохоронці досліджують відео із камер спостереження на місці події. Знайдено осколки боєприпасу, про це повідомляють у Нацполіції.